Початок визвольних змагань за незалежність України. Так про події 9-річної давнини говорять учасники Революції Гідності та родичі вбитих героїв. 20 лютого щорічно вшановують їхню пам'ять і подвиг. І ці визвольні змагання повинні завершитися і лише перемогою нашої нації. Про 9-ті роковини та День Героїв Небесної Сотні розповість Олена Рабінська. Він приніс квіти герою Небесної Сотні Романові Гурику. Сам Олександр Рудик теж був учасником Революції Гідності, помаранчевої та на граніті. Каже, не міг по-іншому. Я учасник всіх революцій. Ніч з 18 на 19, це ж була сама критична ніч. Я, до речі, був в цю ніч теж на Майдані. Ну, це для мене теж сама критична ніч. І виключено, може, саме важливе, що я зробив в своєму житті. І таких, як він, 9 років тому на центральному майдані країни було сотні тисяч. Ті, хто не злякався злочинного режиму тодішнього президента Віктора Януковича. Вогонь запеклих не пік, як і крижана вода, побої та штурми силовиків. Іначе агонія влади, розстріл мирних протестувальників. 107 героїв Небесної Сотні стали символом незламності та боротьби за переконання. Мій батько є одним із перших героїв третіх визвольних змагань. Саме третіх визвольних змагань вони почалися, вони вже в активній фазі, це вже війна. І наша задача – перемогти, це наш шанс. А ось наші предки дали нам всі можливості, досвід передали нам свій дух. І ми впораємося і переможемо нашого ворога на цей раз. В 9-те на місце масових розстрілів на Алею Героїв Небесної Сотні приходять небайдужі та близькі загиблих. Духовенство править панахиду, українці віддають шану полеглим за свободу. І нині, уже за рік повномасштабної війни, боротьба, розпочата під час революції, триває. І ще з більшою силою та ще болючішою ціною. Рік після повномасштабного вторгнення, актуальність Майдану, тих завдань, тієї місії, і навіть того важливого подвигу і важливого досвіду соціального, який здобули українці, необхідність об'єднуватися, віра в те, що ми можемо і перемагаємо. Це дуже важливі результати 9-річних подій, які не є минулим. Вони є нашим актуальним сьогоденням. Як і щороку, шелест паперових ангелів чути на Алеї Героїв Небесної Сотні. Таких ангеликів на честь полеглих героїв вивішують у різних куточках світу. Мене тішить те, що українці об'єднуються довкола пам'яті, довкола свого болю, який вони вміють перетворювати на таку праведну лють, спрямовувати її на ворогів. І боротися за свою свободу, чого б це не вартувало. Чи це на Майдані в Києві, чи це на півдні України, на сході, в будь-якому куточку нашої землі, українці незламні. Рабів до раю не пускають. Олена Рибінська, Ігор Костюк, 5 канал.